Опора для громади і розвиток для дітей. Компанія «ДТЕК» продовжує втілювати мікропроекти у Добротворі. Цього разу фінансово долучилась до встановлення ігрового майданчика на території місцевого дитячого садка, який нещодавно побудували також за підтримки компанії. Це дуже добре, тому що для дітей це радість, вони мають змогу собі побігати, побавитися. Новенький майданчик з яскравими гойдалками та іграшками – це не єдина ініціатива, яку вдалося втілити завдяки компанії «ДТЕК». У сільській школі відреставрували сходи і відновили дах над входом у навчальний заклад. На проект виділили 120 тисяч гривень. Сходи були в аварійному стані, практично розлізалися вже, дах падав, вже цемент опадав на голови дітей, і через те ми змушені були брати участь в мікропроєкті, щоб покращити становище взагалі піддаща і сходової клітки. Не лише в безпеці, а й в комфорті. Вже у іншій школі Добротвора діти мають можливість влаштовувати різноманітні свята в оновленому актовому залі. Блискуча підлога, яскраве освітлення і сучасна сцена. Вдалося відремонтувати за кошти, які дофінансувала компанія ДТЕК. А це 200 тисяч гривень. Цього року ми в Кам'янко-Бузькому районі, в Добротворі, Старому Добротворі співфінансуємо близько 20 мікропроєктів, які є співфінансування з обласним бюджетом Львівської області. Для реалізації лише трьох соціальних ініціатив громади у Добротворі ДТЕК спрямував майже півмільйона гривень. І це далеко не увесь перелік покращень, які цьогоріч відбулися завдяки конкурсу мікропроєктів і підтримці ДТЕК. У компанії наразі працюють з громадою, аби зрозуміти, які проекти є найбільш потрібними, щоб втілити їх вже наступного року.